то частина першої статті 115 закону України про електронні комунікації, постачальник електронних комунікацій, мереж та або послуг зобов'язані вживати відповідно до законодавства заходів щодо забезпечення сталого функціонування мереж електронних комунікацій, що використовується для надання електронних комунікаційних послуг в умовах надзвичайної ситуації, надзвичайного та воєнного стану. Також, згідно з пунктом 5 порядку організації функціонування пунктів незламності, затверджена постанова Кабінету міністрів, контроль та координація заходів з розгортання та функціонування пунктів незламності покладається на керівників міністерств, центральних органів виконавчої влади і територіальних органів обласних, Київської міської адміністрації, військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування, об'єктів господарювання державної та приватної форми власності. Також Радою оборони Полтавської області прийнято рішення щодо здійснення перевірки стану готовності пунктів незламності на предмет їх готовності до виконання та використання за призначенням.